Будні африканських злидерів, що відбувають покарання у в'язниці Уганди, представив рівнянам італієць Сільвано Мончі. Автор розповідає, на своїх світлинах намагався зобразити порушення прав людини, характерні для африканського континенту. Зізнається, подібні подорожі кардинально змінили його погляди на життя. Коли відображає злиденність, то не відчуваю себе щасливим. Я розділяю з ними це горе. І коли повертаюсь до Італії, то друзі кажуть, що я не та сама людина, яка була до подорожі. Загалом на виставці представлено 24 світлини. Переважно це портрети та репортажні фото. Репортажна зйомка – мій улюблений жанр. Адже саме ним я можу відобразити країну такою, як вона є. А люди, які зображені на світлинах, і є уособленням цієї країни. Аби світлини краще передавали реальність, фотограф не прикрашає їх комп'ютерною обробкою. Каже, це може тільки погіршити загальне сприйняття. Рівненські колеги Сільвано Мончі відзначають його професійність. Чітко підмічені ті сюжети з життя народу в Уганді і також класне технічне виконання цих робот. Тобто класний друг, що, на жаль, в нас не завжди буває, що буває цікавий сюжет, а технічно робота надрукована недосконала. В даному випадку співпадає і сюжет, і техніка виконання. У майбутньому Сільвано Мончі планує ще неодноразово повернутись до України і навіть створити спеціальну виставку на тему Чорнобиля. Вікторія Катеринчик, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День».